29 червня. Традиційно покажу, господи, да Вінчі почав цвісти. Ви бачите, гілки я не сильно вирізала, в основному зберегла. В мене ліворуч пропала, на жаль. Ну, в минулому році я не мала часу її доглянути. Принцеса Маргарита, зато в мене звільнився прохід. А тут цвіте чудовий да Вінчі. Не пахне, але, як бачите, від цього його видовищність не вгаває. Він оце недавно тільки почав розпускатись. Ви бачите, що не повністю розкрили всі ці тістечка на ньому. Але це один з сортів, який можу рекомендувати, хто хоче, не хоче мати проблем, а мати гарне цвітіння весь час, стабільно. Оце чудовий, чудовий варіант. І, як бачите, якщо гілки зберігаються, то їх абсолютно спокійно можна зберігати, накручувати на якусь опору. І вони вся по всій довжині, бачите, квіточка в квіточку. Навіть немає, що сказати, що десь щось пропало. Ніхто його особливо не кусає, бо він не має запаху. Він дуже довго стоїть і створює це кольорову цю пляму на повному плані. Тож, дуже рекомендую сорт. З роками він починає вас радувати буквально з першого року посадки. Там буквально буде одна гілка, але вона вже буде вся в квітах. І потім це тільки наростає, тільки на краще. Звісно, якщо буде якась похмура, дуже холодна зима, одна у нас така була, і тоді всіх майже довелось вирізати практично під корінь. Він теж був вирізаний, але, бачите, це не знищило кореневу, і тоді все відросло. Якщо маєте там азарт і ресурси оце все кутати і закривати, то взагалі питань немає, він завжди буде ідеальним. Але навіть в той рік, коли довелося обрізати, через те, що кущ вже був не самий молодий, а вже мав силу, він, звісно, напускав базальних. Тільки в такі роки після холодної зими, якщо вам довелося вирізати все під корінь, в це літо, коли все відростає, коли сильний корінь і він має сили дати вам великі нові гілки, будь ласка, попіклуйтесь про опору, бо може так трапитися, що крупні сорти, які дають значний оцей новий прирост нового року, і вони потребують опори, бо біля через те, що дуже велику масу відрощують зараз, і тому зростає вірогідність, що такі гілки можуть попадати, поламатись біля самої землі. Тому, якщо така біда трапилась, довелося стригтися під саму землю, то, будь ласка, дайте їм опору. Ой, прийшла, а її вже нема. Тут в мене ще Summer Song, але, на жаль, бо я сподівалася, що вона тут є, а її нема. Ну, потім зніму. І тут коло мені наш чудовий, пахучий Абрахам Дербія. Як завжди, прекрасний. Ну, лишився він без подруги, без якої, без Маргарити. Але, знаєте, зато я, напевно, перегляну і зможу зробити прохід.